вчорашній день буде вписаний золотими літерами в історію наших Збройних сил. Високопрофесійні, відважні дії українських кіборгів в аеропорту. Дуже добре організоване керівництво військами, своєчасне введення резервів дозволили вчора здійснити неможливе. Вчора були фактично, ворог був відбитий повністю з території нового терміналу. Досягнуто було дана можливість потім їм вивезти 200-х, і була дуже велика кількість загиблих серед нападників. Двоє українських героїв віддали своє життя на території аеропорту. Нам вдалося забезпечити суттєве посилення нашої групіровки в аеропорту. Укріплено протитанкові позиції для того, щоб більше не могли вони безкарно пересуватися на відстані вогневого досягнення. Значно посилена артилерія. Для чого це все робиться? Для того, щоб ми чітко продемонстрували, що перемир'я – це не є слабкість України. Це є сила України. І хто спробує порушити перемир'я цинічно і підступно, заплатить за це життя. Так, як сталося вчора, так, як буде і далі.